Порошенко поставив ультиматум Зеленському. Здаю всю інформацію, якщо не робиш імпічмент. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні! На погоджувальній раді лідер Євросолідарності запевнив, що він і його соратники хочуть заспокоїти людей на тлі можливого вторгнення Росії рішучими кроками, а не відосиками. П'ятий президент України, народний депутат і лідер партії Європейська Солідарність Петро Порошенко під час погоджувальної ради Верховної Ради обмовився, розповідаючи про об'єднання суспільства на тлі загрози повномасштабної військової агресії з боку Росії. Політик заявив, що він і його прихильники виступають за єдність на словах, а не на ділі. Про це повідомляє телеграм-канал Топор в державі Порошенко заявив, що українська влада, і, зокрема, президент України Володимир Зеленський заблокувала йому виїзд до Брюсселя, де лідер Євросолідарності, за мама е, за його за його словами, Наостабеля Псеевасена мав провести зустрічі з високопосадовцями країн-партнерів України. У мене була запланована низка зустрічей із міністрами закордонних справ наших партнерів. Так він, Зеленський, реалізовував. Є заклик щодо необхідності об'єднання, а не боротьби та політичного переслідування опозиції. Дорогі друзі, я ще раз наголошую ми за єдність на словах, а не на дії, ми за те, щоб заспокоїти людей, але рішучими кроками, а не відосиками, сказав нардеп. Порошенко озвучує такі самі заяви щодо дій України на міжнародній арені, що й прес-секретар Путіна Пєсков, тим самим підіграючи російській пропаганді. Про це пише політичний експерт Петро Олещук, передає наш канал. Нещодавно прессекретар Путіна Пєсков та не прессекретар наскільки мені зараз відомо Путіна Порошенко озвучують однакові заяви щодо дій України на міжнародній арені. Там, власне, є ціла методичка, яку зараз інтенсивно просувають росіяни, про те, як все для України погано, зазначає Петро Олещук. За словами експерта, йдеться про однакову скептичну оцінку Порошенком та Пєсковим двох міжнародних подій, в яких бере участь Україна конференції з відновлення України у Берліні та саміту Миру у Швейцарії. У червні відбуваються дві значущі події світового рівня для України. Конференція з відновлення у Берліні проходить зараз. Саміт миру у Швейцарії відбудеться за кілька днів, і там, і там мова про допомогу світу Україні. І першу, і другу Пєсков та Порошенко оцінили як нульову та порожню. Спочатку прес-секретар Путіна дав оцінку саміту миру. Саміт по Україні в Швейцарії буде пустим мероприятием. Потім його український побратим Петро Олексійович додав вже було три інвестиційні конференції для України, незабаром буде ще одна в Берліні, але за цей час інвестицій надійшло аж нуль, під це ніхто не приїхав і не приїде. Цікаво, що у Пєскова і Порошенка. Ми бачимо використання навіть однакових зворотів та метафор. Складається враження, що Порошенко просто відпрацьовує кремлівську методичку, говорячи в унісон з Пєсковим, наголосив Олещук, додавши, що війна Росії проти України не відбила в українського політика бажання підігрувати Путіну. За словами Олещука, спостерігається тенденція, коли українські опозиціонери озвучують публічно ті ж самі тези, що і російські пропагандисти. Зараз, приміром, усі вони кинулися нападати на саміт миру, доводячи, який він непотрібний. Про це відписалися абсолютно усі російські чиновники, а також українські опозиціонери. Скоро уже просто почнеш губитися, де російський ворог пєсков, а де український опозиціонер Порошенко, чи українські опозиціонери Пєсков та Порошенко, чи російські вороги? Резюмує Олещук. Як повідомлялося раніше, лідер партії Європейська Солідарність Петро Порошенко в кінці 2023 року отримав від угорського уряду понад 37 мільйонів гривень напередодні зустрічі з його очільником проросійським Віктором Орбаном. Тоді прикордонники не випустили нардепа з країни, оскільки українські спецслужби отримали інформацію, що його візит до Угорщини може бути використаний російськими ФСБ та ГРУ. Як повідомляли експерти, Петро Порошенко під час запланованої в Угорщині зустрічі з Орбаном мав намір через нього передати Росії і іншим зацікавленим сторонам сигнал про свою готовність очолити кампанію. Із примушення України до миру друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні!